Іван Федоров, міський голова Мелітополя, з нами на прямому зв'язку. Іване, вітаємо. Так, вітаю я вас. Ну, можете, чи можете розказати більше про бавовну в Мелітополі, ну і взагалі про ситуацію в місті? Звичайно, в цілому тимчасово окупована територія Запорізької області, щодня там ворог несе втрати. І ви абсолютно правильно говорите про те, що не лише на Запорізькій лінії фронту, а й як ворог вважав це глибоким тилом. Це і Мелітополь, і Бердянськ, і Генічиськ Херсонської області, який ви вже зауважили. І що тут є цікаво, що останніми днями це саме склади боєприпасів, військові угруповання і там, де проживає військове керівництво вороже. Наприклад, це можна привести Бердянську, де два дні тому в одному із готелів на узбережжі Азовського моря, де проживав, за попередньою інформацією, один з генералів російської армії, щось сталося, і більше цей генерал не зможе керувати своїм військом проти нашої української армії. Але також після того, як туди приїхав спецОМОН розбирати завали, то знову там щось сталося. І ще керівництво і ОМОНу не зможе більше керувати своїм особовим складом проти нашої держави України. Також вчора в передмісті Михайлівки, яка є Мелітопольським районом, то вчора наші героїчні військові змогли знайти захованими два комплекси С-300, і ці комплекси також були ліквідовані. В чому є важливість цих комплексів С-300? Саме цими комплексами ворог постійно тероризує наш обласний центр Запоріжжя, а також частину тимчасово окупованої Донецької області. Саме пускові установки цього маркування і наносять основну шкоду нашим містам, які не окуповані ворогом. Також ми бачимо, що ліквідація ворогу проводиться і масово на Запорізькій лінії фронту. Ми раніше говорили, що ворог завозить нові крематорії. Так, вчора в передмісті Токмаку з'явилися ще два крематорії, тому що сморід навколо Токмака стоїть такий, що ворог не може просто це вже відчувати. Він не забирає своїх 200-х та 300-х, тому підігнав крематорії для того, щоб приховати свої втрати на Запорізькій лінії фронту. Щодо ситуації з цивільними на окупованих територіях і, зокрема, в самому Мелітополі, чи змінюється вона? Ми постійно до цієї теми повертаємось, тому що розуміємо, що поведінка росіян там по відношенню до цивільних, вона прямо залежна від того, що діється на фронті, від того, як прилітає теж в окуповані міста. Ну, от те, що ви зараз описували і по Бердянську, і по Новоолексіївці Генічеського району. Що зараз відбувається? Ви абсолютно праві, тому що з кількістю втрат ворога пропорційно нарощується агресія та терор на цивільних мешканців, які проживають на тимчасово окупованій території. Так, ми бачимо, що останніми днями ворог почав розміщувати додаткові мігруючі блокпости на території нашого тимчасово окупованого міста. Що є цікавим, перевіряють не лише цивільних, а перевіряють і своїх військових. Перевіряють на їх тверезість чи нетверезість і, звичайно, шукають дезертирів серед себе. Також ворог останніми днями почав черговий виток терору, коли серед поверхових будинків або до приватних будинків і масово починає будити весь будинок і потім демонстративно когось витягують в наручниках та з мішком на голові. Робиться це здебільшого для того, щоб залякати наших мешканців, тому що ворог так і не може після півтора року погасити той спротив, який є на тимчасово окупованій території, тому таким чином демонстративно, пропагандистськи, він намагається залякати наших мешканців, які залишились. В цілому Мелітополь – це сьогодні суцільна військова база ворога, де ворожих військ особового складу більше, ніж наших цивільних. Також ми маємо визнати, що терор посилюється і через те, що ворог готується до своїх фейкових виборів, які вони намагатимуться будуть провести в 10-х числах вересня. Що цікаво, вони тепер ввели нові правила. Вони побачили, що їхня паспортизація повністю провалена, і наші мешканці не хочуть брати російські паспорти, не дивлячись на той пресинг і терор, то тепер вони ввели правило, що навіть мешканці, громадяни України, як іноземці, зможуть голосувати на російських фейкових виборів. Тож, до чого я веду? Їм немає жодного значення, хто прийде на ці вибори. Вони все одно намалюють той результат, який захочуть, і це точно не про вибори, не про демократію, а суто про
Ну, я думаю, це про абсурд, знаєте, коли йдеться про те, що якісь іноземці голосують на виборах, що, звичайно, не є правдою. Дякуємо вам за те, що описали поточну ситуацію і те, що відбувається в Мелітополі, в цілому на Запорізькому напрямку. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, з нами на зв'язку.